Славутицький ліцей сьогодні проводжав найстарших учнів. Три групи випускників зібралися на подвір'ї ліцею, аби востаннє почути дзвінок, який покличе їх у доросле життя. Свято останнього дзвоника таке радісне і довгоочікуване, та разом з тим хвилююче і сумне. Аби вже через 4 роки сьогоднішні випускники повернулися до рідного міста, ведуча свята запропонувала міському голові назвати 5 причин, і він їх знайшов. Радий бачити вас сьогодні усміхненими, десь, можливо, трошки стурбованими із певним сумом в очах, тому що ліцей вже позаду. Попереду великий шлях, він цікавий шлях. І чому ж треба в цьому шляху приїхати знову до Славутича за 4 роки? Тут все просто. Бо рівно за 4 роки, в цей період, в Славутичі знову буде День міста, і треба повернутися до батьків відсвяткувати День міста. Це причина номер 1. Через 4 роки будуть вибори мера, і треба комусь мене замінити. Це наступна причина. Думайте, хто це буде. Але я можу ще й конкуренцію створити. 3-я причина, бо за 4 роки ми прагнемо стати першим безбар'єрним містом в Україні, і це буде просто кайф. Це буде дуже комфортно і дуже зручно. За 4 роки що ми можемо ще досягнути? Ну, давайте подумаємо. А, я знаю, що буде за 4 роки. В багатьох із вас, сподіваюся, що воно так і буде. Ви закінчите вищі, закохаєтесь, багато хто одружиться і, мабуть, думати буде про дітей. Краще місце, ніж Славутич, для дітей просто не існує. Я як батько 3 дітей, 2 з яких виросло, а 3 росте, Славутич, це я вам гарантую. Це найкраще місце для дітей. Ну і просто тому, що це Славутич, шановні. Кращого не може бути. Повертайтесь до Славутича, а ми все для цього для вас зробимо. Роки навчання в ліцеї, сповнені знань, труднощів, поразок та перемог, зробили їх сильнішими, конкурентно спроможними, наділили лідерськими якостями. І за вже доброю традицією на святі оголосили рейтинги, за якими найкращою групою стала 42-га математична група. Кращим учнем ліцею визнано Ігоря Неділю, який отримав відзнаку та стипендію від мецената Юрія Рєпіха. Крім того, визначили і найщасливішого випускника. Чи краще буде сказати випускницю? А нею стала Ангеліна Орел, ім'я якої випадково обрали з-поміж інших імен випускників. Хвилюючі миті свята останнього дзвоника добігали свого кінця. Вітали випускників в цей день і піснями, і теплими напутніми словами, а також щирими оплесками підтримували їх, коли на подвір'ї лунала мелодія випускного вальсу. Із вікон заздрісно споглядають молодші учні. Для них ця мить здається ще такою далекою. Та час минає швидко. І в цьому точно переконані батьки, які сьогодні дивляться на своїх дорослих хлопчиків і дівчат. І мріють, аби їх майбутнє було світлим, безхмарним і щасливим. А також сумують, бо діти вже виросли. І останній дзвоник вже кличе їх у доросле життя.